У Запорізькому окружному адміністративному суді розглядають справу колишнього секретаря Запорізької міськради Анатолія Куртєва. Адвокат Максим Семенов вимагає поновити свого підзахисного на посаді. За його словами, депутати міськради порушили процедуру скликання та проведення сесії, на якій позбавили Куртєва повноважень. Закон передбачає, що у разі, якщо від депутатів поступає ініціатива про скликання позачергової сесії, таке рішення має бути прийнято міським головою, виконуючим обов'язки міського головою, протягом 2 тижнів. Як вбачається із матеріалів справи, за ініціативи групи депутатів, яка була передана до секретарю Запорізької міської ради 23.04.24, сесію було скликано на 6.05. У той же час ініціативна група депутатів з якихось невідомих для нас причин вирішила все ж таки провести сесію 24-го. За словами Максима Семенова, Куртєва достроково позбавили повноважень, пояснюючи це тим, що він неналежно виконує свої обов'язки, а також через те, що в його діях вбачають ознаки незаконного збагачення на понад 9 мільйонів гривень. Остання сесія була в грудні 23-го року, а в подальшому сесії ніяких не проводилася. Ну, цим просто не можна погодитись. Було розпорядження номер 60 РС від 16.02.24 року. Так, відповідно до якого було вирішено скликати 23-ю сесію міської ради на 28.02.24 об 11-й годині. І до проведення цієї спірної сесії Вищим антикорупційним судом було прийнято рішення, в якому також встановлюються факти про те, що вилучені гроші належать не Куртєву, а іншим особам. Тим часом представниця міськради Олена Сідельнікова каже, скликали та провели сесію, на якій позбавили Куртєва повноважень із дотриманням усіх необхідних процедур. Закон не встановлює його дискреційні права обирати, в який день він хоче провести сесію. Закон визначає, якщо до нього звернулася ініціативна група депутатів, у нього є присічний термін, тобто не пізніше, ніж 14 днів. Якщо у вимозі зазначена конкретна дата 24.04.24 року, ця ініціатива підписана 38 депутатами, він повинен призначити засідання сесії на дату, зазначену в цьому повідомленні. Він бачив проєкт рішення, він бачив цю ініціативу і він бачив намір скликати і провести сесію 24 числа. Якщо він хотів би щось заперечити, якось спростувати проєкт рішення, який його стосується, в тому числі особисто з'явитись на сесію і там спростувати. Нагадаємо, цьогоріч, 24 квітня, під час позачергової сесії міськради депутати одноголосно підтримали дострокове припинення повноважень секретаря ради Анатолія Куртєва. Рішення ухвалили шляхом таємного голосування. Наступне судове засідання у цій справі заплановане на 18 листопада. На ньому досліджуватимуть докази сторін. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя. Позивача.